Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми працюємо для вас наживо і маємо для вас цікаву інформацію. Уже із 1 червня 6 чергових дитсадків зможе запрацювати у Луцьку. Ну, а вже фактично 9 червня у дітей буде завершення навчання. Це стосується усіх наших учнів шкіл, які займалися в цей період онлайн. Про це не тільки. Маємо нагоду розпитати наживо в нашому ефірі Віталія Бондаря. Він директор департаменту освіти Луцької міської ради. Пане Віталію, вітання вас вам у студії 12-го каналу. Одразу запитаю про цю інформацію, яка сьогодні облетіла буквально і телеграм-канал Ігоря Поліщука, Луцького міського голови, і була в наших новинах. З 1 червня 6 дитсадків. Що можна сьогодні озвучити доступно для усіх наших лучан? Так скажу, що перед тим, як приймати рішення щодо відкриття закладів дошкільної освіти, цей непростий час. Роботу провела комісія спеціалізована, представники ДСНС, Держпродспоживслужби, департаменту освіти, Луцької міської ради, керівники закладів освіти долучилися. Визначили конкретно чітку кількість 6 закладів, які можуть мати відповідну можливість відчинити свої двері в разі необхідності, власне. А необхідність така була, тому що прохання від батьківської громадськості у нас було досить така велика кількість цього прохання. І тому ми на сьогоднішній день, на 1 червня, відчиняємо у двері 6 закладів освіти, ось, які розміщені в різних мікрорайонах міста Луцька, де мати можливість батьків віддати своїх дітей на виховання. Які умови взагалі? Ось ми пригадуємо, так, ну, групи були великі, і дуже часто не хватало всіх дітей, щоб ті групи прийняли нові умови і нові правила. Якими вони будуть? Максимум дітей скільки? Є рекомендації Міністерства освіти і науки, якщо таке рішення приймається громадою, власне, таке рішення прийнято, то є рекомендації щодо того, що в групах має бути не більше, як 12 дітей, але, знову ж таки, це рекомендації. А також на двох-трьох дітей один вихователь. От таким чином, відповідно, має бути це основні рекомендації. Ну, і віковий ценз 3-4 роки, відповідно, це, ну, мінімально 3 роки. Ось. Ну, і в першу чергу, і також має бути, як мінімум, найпростіше укриття для того, щоб зберегти життя і здоров'я в разі небезпеки і загрози. Тобто одразу ми тут маємо момент ясельну групу, це те, що стосується двох рочків. Звичайно, найменші ні. Дітки не беруть, ми всі розуміємо обставини, вже більш таких свідомих і старших діток. От з приводу цього укриття, ми розуміємо, що інспектувала, в нашій студії була Ірина Чебелюк, яка розповідала про ці моменти цього інспектування. В кожному дитсадку є підвальне приміщення, яке може служити укриттям, правильно? Звичайно, так. Це найпростіше укриття, яке може бути використовуватися як укриття. Відповідно, всі заклади освіти, і заклади загально-середньої освіти, і позашкільної освіти, і заклади дошкільної освіти з 24 лютого фактично відчинили свої укриття, підвальні приміщення для того, щоб громадськість міста Луцька, мікрорайону відповідного мала можливість спуститися в ці приміщення. Адже ми розуміли ситуацію, бо загроза була. І, власне, зараз цей час, коли ми дійшли до того часу, що відкриваємо заклади дошкільної освіти, ось то відповідно максимально облаштувала їх, максимально дотримувалася умов і норм, які є необхідні для того, щоб таке укриття відповідно функціонувало. Це і проточна вода, і каналізація, і відповідно належним чином освітлена і система провітрювання для того, щоб мінімально якесь зробити, власне, це зробили. Дивіться, ось я пригадую такий момент, десь буквально вже тижнів три тому Коваль першим був в області в нас, який починав впроваджувати ці укриття, чи помиляюся? Ну, так скажу, що облаштовувати максимально, приводити їх у відповідність до певних норм і так далі. Це був Коваль, наскільки я знаю, Нововолинський, Володимир Волинський, це в нашій області таке було. Ось це правда. Вже дитсадки там працюють? Не можу сказати, що там працюють, наскільки я знаю, що в Володимир-Волинському працюють, а в інших містах не працюють, наскільки я знаю. Тобто я так розумію собі, що раптом буде звучати повітряна тривога, от ніби слава Богу, так, сьогоднішній день в нас було спокійно і тихо, і діти могли би весь день бути в своїх групах. В іншому випадку мають вихователі хвилин за 5 зібрати усіх. Звичайно, навіть за 3 хвилини. Навіть за 3 по нормативам, можливість, так? Буде, нормативи, в принципі, ми так зважили. Дійсно, є можливість, адже це період, це літній період, відповідно, дітки не настільки одягнені, я кажу, навіть і буде необхідність в обідній час, коли вони, наприклад, відпочивають, сплять, так, відповідно, буде можливість підняти і спустити, відповідно, підвальне приміщення. Чи потрібно якісь мати кризові рюкзаки? Ну, так, умовно я назву, це такий дитячий невеличкий ранець, в якому може бути там вода, якась улюблена іграшка, на випадок того, коли ось ми йдемо, перевзулися, так, в те взуття на вулицю швиденько і взяли щось з собою, щоб бавитися. Ну, в першу чергу, санітарними
нормами заборонено будь-які речі брати з дому навіть. Звичайно, звичайно. Є в садочку достатньо і іграшок, і так далі. Але ще раз скажу, що підвальні приміщення, вони будуть обов'язково, там буде обов'язково водичка. Ось, водички нема необхідності брати, відповідно, є медикаменти, які будуть необхідні, що там були, відповідно, все, заклади освіти, вони, в принципі, для того забезпечені, щоб приймати дітей. А щось брати, іграшки, тому потім не потрібно, тому що навіть наскільки ми гарно обладнали ці приміщення підвальні, які навіть обладнані ліжками і, знову ж таки, і килимками, і так далі, тобто нічим воно не відрізняється, як звичайна група в тому чи іншому садочку. Але ось запитаю, все ж таки 12 дітей у групі, а не 20 і більше. От всі батьки, ви ж навіть до початку ефіру казали, є різні нарікання, так? От все ж таки, ті батьки, що от сьогодні нас чують по той бік екрану, щоб навіть вони просто не робили марних спроб стукати в двері управління, що не беруть їхню дитину. Як, от якщо є за ким доглянути, так? Кому доглянути за цією дитиною? Якщо вже немає такої критичної ситуації, щоб її забрати, то таким, я розумію, батькам будуть відмовляти. Ну, в першу чергу, аналізуючи ситуацію щодо наявності, кількісної наявності дітей саме такого віку в громаді, так скажу, що в районі 50% за межами нашої територіальної громади, чи то за кордоном, чи то за межами територіальної громади. Це вже половина, фактично, їх немає. Далі, крім цього, ми звернули увагу на те, що керівники закладів дошкільної освіти будуть набирати в першу чергу тих дітей, які, батьки яких працюють, обоє працюють і зайняті, відповідно. Тоді зрозуміло, що потрібно дітей десь віддавати на виховання в заклад дошкільної освіти. Якщо така необхідність... Місце з роботи потрібно підтвердити. Обов'язково довідкою чи будь-яким документом, який підтверджує зайнятість батька чи матері. Ми розуміємо, що є різні випадки, що є люди, які зайняті офіційно, є зайняті неофіційно. Будь-яке підтвердження для того, щоб мама мала можливість дітей взяти в цей садочок. Якщо дійсно хоч один батько чи мати, відповідно, не працює, залишається вдома, то я буду рекомендувати в першу чергу так, щоб залишалися вдома. Це буде і безпекова ситуація, думаю, краще, і не буде скупчення дітей в садочка для того, щоб самі ж вихователі справилися в разі якоїсь небезпеки і спускали дітей відповідно в підвальні приміщення. Але мушу запитати, ви пригадуєте, завжди при вступі в дитсадки були певні пільги для певних категорій людей. Це були і діти учасників АТО, і інші були там перелік інших людей. Тут, якщо є, наприклад, батько в Збройних силах України, тут ключовий, є якісь... ключовий критерій зайнятість батьків, перше. Зайнятість, звичайно, батьків. Звичайно. Якщо вони працюють і впливають на економіку держави, звичайно, звичайно, і допомагають в цей період нам стояти на ногах міцно. Так. Ви сказали про те, що майже половина дошкільнят сьогодні не в Луцьку, вони десь поза межами нашої територіальної громади. Що в нас по школах? Буду говорити зараз про наших учнів і наших випускників. Ось було понад 8 тисяч дітей, ось буквально плюс-мінус декілька тижнів тому, які не були станом на той період в Луцьку. Що тепер по цифрах? Понад 8 тисяч, дійсно, так і лишається цифра. Трішки покращилась, тому що на початок війни, на 24, орієнтовно так, на кінець лютого, початок березня місяця, понад 9,5 тисяч лише було за кордоном. А на сьогоднішній день в районі 8 тисяч у нас за кордоном, трішки повернулися, але загалом за межами територіальної громади 40-42%. Учнів шкіл, так. Ось долучені до освітнього процесу фактично майже всі, тому що ви розумієте, що освітній процес відбувається в дистанційному форматі з використанням різних технологій. Ось, ну, власне, таким чином. Ось дивіться, я от буду питати за той момент, що от зараз всім потрібно здати якісь діагностичні роботи, контрольні роботи і все решта. Багато хто з вчителів каже, що їх може стільки не збиратися, як снігова лавина. Сісти за один період, а той, хто ще звикав до нової школи, їх зробити нереально. Як правильно їм дійсно, щоб отримати той середній бал свій в наших школах, мати свідоцтво про завершення чи то 9 класу, чи то 4 випускного. Що тут по правді? Бо ЗНО і ДПА немає. Знову ж таки, є рекомендації МОНу щодо цього кінця березня, початку квітня. Є різні рекомендації, різні накази МОНу щодо того, яким чином ми маємо зараховувати оцінки, які вони мають бути оцінки, які мають бути, відповідно, моніторинг знань, рівня знань учнів і так далі. Ну, в першу чергу, там чітко зазначено, якщо навіть так сталося, що дитина не мала можливість протягом воєнного часу з 24.02 долучитися навіть до освітнього процесу, і такі нас в громаді є, то оцінка... Взагалі ніяк? Ну, звичайно, є й такі. Ось така кількість дуже мала, менше відсотка, але все одно такі є. Ось, то є рекомендації щодо того, що зарахувати річною оцінкою оцінка, яка є, оцінка першого семестру і поточні оцінки другого семестру. Якщо навіть так сталося, що в першому семестрі оцінки невідомі, от, наприклад, долучилася дитина за межі нашої ТГ, відповідно, долучилася до освітнього процесу в місті Луцьку. Ми не знаємо оцінки першого семестру. Ми маємо кілька оцінок лише того часу, коли вона навчалася, виходила на онлайн-навчання в громаді міста.
міста Луцька. На основі цих оцінок також можна ставити оцінку річну. От відповідно від цієї річної оцінки виставляється оцінка навіть і в свідоцтві про базову середню освіту після закінчення 9 класу, і навіть в свідоцтві про закінчення повного циклу загальної середньої освіти після 11 класу. Ну, це є чіткі рекомендації. Відповідно, керівники закладу освіти провели педагогічні ради, узаконювали ці всі рекомендації, тому що потрібно було ще вносити, можливо, і навіть зміни в освітню програму, і це треба було робити. І таким чином виходили з цієї ситуації. Ось є можливість, зрозуміло, долучаються до різних форм роботи, чи то в синхронному, чи в асинхронному форматі. Немає можливості, ми не маємо права вимагати в дитини навіть здачі, обов'язкової здачі конкретно якогось виду завдання. Але якщо дитина постійно долучалась до освітнього процесу, є можливість, і ми добре це знаємо, зрозуміло, будемо наполягати на тому, що все-таки знання були, і рівень знань було зафіксовано відповідною оцінкою. І відповідною роботою, звичайно, яку можна здати, звичайно. І знову ж таки по цьому подивитися, який рівень знань отримали наші діти за цих 92 дні протистояння, бо погодьтеся, вони теж дуже сильно втягнуті в цей процес. Ви сказали про дітей, які долучилися до нас, так? І навіть часто невідомо, так от як з Маріупольської школи, зараз дізнатися дітям оцінки, правильно? А в нас такі є. Є такі. Скільки відсотків плюс-мінус від наших дітей ось було тих, хто доєднався? Або вони кількісно знають? Зараз в районі понад 500 дітей долучені до освітнього процесу і навіть зараховані в заклади освіти громади. Бо до певного часу, орієнтовно до 1 квітня, ми мали можливість долучити тільки до освітнього процесу. Ніякого такого механізму міністерством не було напрацьовано. Потім було видано методичні рекомендації, наказ 190, який чітко говорить про те, що ті діти, які долучені до освітнього процесу в закладах освіти громади, мають можливість бути зараховані до освітнього процесу і в заклад освіти конкретно, тому що є специфічна процедура зарахування дітей в перший, там, п'ятий, десятий клас і так далі. Процедура передбачена 18-м роком, там, положенням. Ми її не могли дотриматися, тому що є відповідні довідки, які потрібно подати, особові справи, які потрібно привести і тому подібне. Цього вони ж не мали можливість. Там інколи бувають такі випадки, що і школи вже немає в тих місцях, звідки вони приїхали. Ну, але є такі діти, які долучені до освітнього процесу і зараховані в заклади освіти. Загальна кількість таких понад 500. Понад 500 – це наша територіальна громада, я так розумію, так. Вся в рамках так. І тих громад, які приєдналися. Всі 38 закладів загальної середньої освіти. А ось, до речі, одразу, ті, хто захочуть іти до нас в школу, вони ще от буквально завершили там дитсадки або збираються в перший клас, тому що ми собі маємо цифри, 67 тисяч прийняла Волинь ціла, так? В межах 20 злишком тисяч внутрішньопереміщених осіб на Волині. Першокласники 100% є. Звичайно. Як це буде? Відповідно, одразу для них. Знову ж таки, положення 18-го року чітко говорить про те, що хто конкретно в місті проживання, по місті проживання є право першочергового права на зарахування до 1 червня, чи фактичне місце проживання фіксується, чи юридичне місце проживання, людина вже відповідно купила, придбала якусь квартиру, чи там, чи орендує житло, вона має можливість подати документи, навіть якщо людина не зафіксована її фактичне місце проживання і юридичне місце проживання, після 1 червня обов'язково має можливість подати на вільні місця в будь-який заклад освіти, якщо такі вільні місця є. Тобто це не є проблема, і тим паче я розумію, що якщо минулого року ми мали 3300 першачків, то цього року, аби ми мали 2600. Зрозуміло, з яких причин. Тому що кількість навіть дошкільнят у нас за межами України, за межами територіальної громади, велика кількість. Тому місця будуть. Звичайно, будуть. Приймемо дітей. Якщо 500 всіх доєдналося, ну хай першачків буде, ну 100 максимум. Ну погодимося, звичайно, правильно? Звичайно. Ось ми пригадуємо цей момент 18-го року, правильно, пане Віталію, про нього говорили, про територіальну наближеність, правильно, до закладу освіти. Першочергове право на зарахування. Воно зберігається. Звичайно, 18 рік він був актуальний тоді, фактично рік нушу вступу, так, власне, цієї програми освітньої і так далі. Ну і відповідно чітко критерії зарахування дітей в перший, там п'ятий, десятий класи чітко визначені, передбачені. Відповідно, ми до тих критерій будемо і дотримуватися, і будемо зараховувати дітей. От ви знаєте, якраз ви таку фразу назвали, це критерії нушу. Ми всі знаємо, нова українська школа, ну ось тепер вона потрапила. От зараз запитаю точно, який це рік нової української школи? Четвертий? Це вже буде п'ятий. П'ятий рік нової української школи. Це вже буде п'ятий, 22-й, 23-й навчальні роки, це вже п'ятий рік буде нушу. Нової української школи. Так. Там є проблеми з нушем щодо підручників, я впевнена, що вам відомо. І ситуацію 5-9 класу, коли вони мали передруковуватися, ми спілкувалися з одним із видавництв, на яке замовляли книжки якраз наші луцькі школи, це видавництво «Ранок».
виявляється, через знищення потужностей підручників буде отримати важко. Що от ви зсередини бачите? Ну, на сьогоднішній день дійсно є така проблема, але проблема в першу чергу наявності реального підручника. Паперового, так? Паперового, але можливість отримати електронний підручник завжди є. А закон пише, що дитина може використовувати, вчитель на уроці використовувати чи то звичайний підручник, чи то електронний підручник, не є проблема. Тобто підручники в електронному форматі вже є в вільному доступі, чи то можна його видрукувати, чи відповідно мати планшет на уроці, це не є проблема. Звичайно, хочеться, щоб був підручник, але держава таким чином, принаймні, ну, себе перестрахувала щодо електронного підручника, мати можливість. Поки в нас дійсно проблема буде звичайним підручником. Як буде вирішуватися, будемо погоду знати. Для інших класів, от перший, четвертий візьмемо, основна середня школа, там всього достатньо? Бо ми тільки чули, за 5-9, це якраз зміни були внесені в ці підручники. Ну, а по інші класи, відповідно, будуть передаватися підручники з попередніх класів, відповідно, які є, вони збережені, і кількість, якщо дітей, знову ж таки, буде менше, то їх достатньо буде. Ми от пригадуємо свого часу, як окомплектовували перші класи, так, нової української школи, коли сідали за парти нової української школи в новому форматі. Ну, вже ми звикли. Звісно, п'ятий рік, ну, що маємо. Цей рік трошки втратить від цього? Чи наші класи готові прийняти ті, які були укомплектовані в попередні роки? Початкова школа, вона укомплектована повністю. А щодо середньої школи, ми будемо бачити, в залежності від того, яка буде освітня субвенція, чи вона взагалі буде, чи буде передбачена. Тобто ми поки нічого ще не можемо говорити, розумієте, що ситуація досить напружена з бюджетом в Україні. Так скажу про те, що навіть з освітньої субвенції тільки в межах територіальної громади було, знову ж таки, відмінусовано, простими словами, понад 60 мільйонів гривень освітньої субвенції з закладів освіти територіальної громади. Ну, знову ж таки, це кошти, які перенаправлялися на Збройні сили України, на Службу безпеки України. Це понад 73,3 мільярда гривень з державного бюджету. Це до кінця вже цього поточного року. Але так скажу, що всілякими зусиллями з Луцької міської територіальної громади, власне, з коштів місцевої ради, ось ми деякі напрямки перекриваємо, закриваємо, хоча є необхідність економити. Ви знаєте, якраз про ці 60 мільйонів ми буквально говорили із Луцьким міським головою ще буквально на початку травня про ситуацію освітньої субвенції. Я так розумію, зарплата залишається вчителів. Максимально зберігаємо заробітну плату. Але всякі надбавки, вислуги років і все решта, ось цей... Ні, не можна вислугів років чіпати, зачіпати. Це звичайні надбавки за ту саму, наприклад, гурткову роботу освітньої субвенції, чи то, відповідно, завідування навчальними кабінетами. Це невеликі суми, а також в межах престижності також невеликі суми. Ну, в принципі, ми максимально зберігаємо і робоче місце, максимально зберігаємо і заробітну плату. Захищені статті в повному мірі. Але це, знову ж таки, в першу чергу, ініціатива Луцького міського голови, тому що ми розуміємо, що це шалені кошти, ну, позиція голови дуже така толерантна, лояльна і правильно спрямована для людей. Техперсонал, який працює, знову ж таки, і кошти падають повністю на місцевий бюджет, це всі, хто забезпечує діяльність школи повністю. Все, що лишається на місцевому бюджеті, максимально лишається. От ви знаєте, зараз дійсно ми були в одній зі шкіл, це ліцей номер 27, там готуються до останнього дзвоника, було навіть приємно, тому що люди підфарбовували вхід до школи, аби потім відзняти відео і показати його, знаєте, як школа чекає своїх учнів уже, дай Бог, на 1 вересня. От зараз про останній дзвоник і про те, коли ж, ну, діти вже просто будуть мати старт своїх канікул. Що тут, які є рекомендації, от коли в кожного ж, бачу, по-різному завершується зараз останній дзвоник, в кожній школі є свої певні моменти, коли діти дають уже підручники і потім мають свої такі відпочинкові просто зустрічі з вчителем. Ну, в першу чергу, рекомендації є наші, є МУНу рекомендації, якщо навчалися в дистанційному форматі, так і лишаємося в тому форматі. Тобто ми фактично останні дзвоники будемо проводити в дистанційному форматі. Тому деякі заклади десь підфарбовуються, десь трішки прикрашуються для того, щоб відзняти відеосюжети, де буде вітальне слово обов'язково директора закладу освіти і, відповідно, заступників, педагогів, які вийдуть в онлайн-формат до дітей, звичайно, в онлайн-форматі, і таким чином ми проведемо ці останні дзвоники. І виховні години, які кожного року проводяться і на 1 вересня, і на останній дзвоник, власне. В такому самому форматі, онлайн-форматі. 9 червня чи раніше чекати цієї зустрічі? 9 червня. 9 червня, звичайно. Тому що, якщо в нас визначено, згідно наказу Департаменту освіти, останній навчальний день такий 9 червня, відповідно, це буде 176-й день, де буде проведений останній дзвоник в онлайн-форматі, виключно в онлайн-форматі. Що сказати тим, хто би отримував цей день свідоцтво, можливо, про освіту, випускний? Ну, ось як в них буде це відбуватися? Чи будуть якісь зустрічі наживо з дітьми, щоб їм вручити ці атестати? Щодо свідоцтв про початкову освіту, вручається воно 10 червня. Відповідно, є можливість керівникам закладів освіти, вони, власне, в принципі, і
про це знають, є можливість хоча б по одному класу запросити в заклад освіти, в актову залу і відповідно вручити відповідно свідоцтво. Це класи четверті, початкова освіта, далі. Так, те сама ситуація і по 16 червня. 16 червня у нас буде відбуватися вручення свідоцтв про базову, середню освіту, 9 клас, так. І 24 червня попередньо, відповідно, про повну загальну середню освіту для 11 класів. А от що буде з тими, хто за кордоном? Тому що от я чула, є проблема навіть на той альбом, знаєте, такий в 9 класі. Не всі можуть пройти сфотографуватися на загальну фотографію, бо дітей просто тут немає. Є там декілька, так, от тут, на місці. Звичайно, є такі випадки. А от як буде? Ми розуміємо, що весь клас от 100% не збереться. Для них це, по-перше, величезна травма, але вони на онлайн приєднаються. Ще побачити однолітків. На онлайн-формат це останній дзвоник, а на вручення свідоцтва дочекається в закладі освіти, коли будемо мати можливість, відповідно, фізично, мати можливість зайти в заклад освіти і забрати це свідоцтво таким чином, інакше іншого варіанту немає. Ну, дивіться, попереду літо, і ми всі розуміємо, що воно ось це літо непросте. Ми знаємо, що продовжили воєнний стан до 23 серпня. Весь цей період парламент буде працювати, у них теж немає ні відпустків, ні канікул, нічого. Цей період також оголошена загальна мобілізація. До речі, запитаю, чи вчителів забирають у Збройні сили України цей період? Згідно закону України про військовий обов'язок, це категорія осіб, які не мобілізуються. Вчителі залишаються, звичайно, чоловіки на місці. Яким буде літо? І що, можливо, Міністерство освіти говорить уже про майбутнє 1 вересня? Ну, може, десь так, знаєте, от вкрай вони про це десь говорили. Що може бути? Ну, поки що ніяких рекомендацій немає. Ще навіть не зрозуміло рекомендації щодо того, які мають бути відпустки педагогічного складу. Тому що, ви розумієте, згідно закону України про відпустки, закону про освіту, про повну загальну середню освіту, відпустка педагога 56 днів. Ось, а згідно із змінами до законодавства в зв'язку з воєнним станом, там відпустка скорочується до 24 днів. Що робити педагогу в літній період? Зрозуміло, що педагог буде мати що робити, і методично підковуватися і так далі, готуватися до наступного навчального року. Але щодо того, яким буде 1 вересня, все-таки маю надію, що принаймні будемо ми у форматі офлайн, не онлайн, а офлайн. Це наживо, як ми кажемо. Наживо зустрічати дітей наших в стінах закладів загальної середньої освіти. Маю надію, іншої надії немає. Інакше, якщо надії немає, я не знаю. Ну, але все ж таки, ось на сам кінець, дуже нелегкий період пережили ось цього синхронного і асинхронного навчання. Ми звикли до цих слів. Насправді, це десь виглядає так, як 60 на 40. Асинхронного – це приблизно 60% і 40% синхронного навчання, коли наші діти дивилися на вчителів і дуже сильно за ними сумували. Ось на сам кінець, цей непростий висновок теперішньої реалії освіти. Бо ми вже з вами до останнього дзвонику не побачимося, а нас бачать всі ваші освітяни і батьки, які цей період пережили. Ну, насправді, не просто. І з повітряними тривогами, коли діти біля вікон з комп'ютерами мусили десь переходити, тікати, і з моментами такого неспокою в цих самих дітей. Ось на сам кінець, пане Віталію. Побажання? Так, що ми будемо, знаєте, їх підтримувати, знаєте, цим моментом? Знаєте, наші педагоги – це дійсно люди, які відповідально ставляться до своєї професії, до своєї посади. Ось вони в цей непростий час дійсно намагаються бути в закладі освіти, чергувати в укритті. І такі випадки були. І вони, знову ж таки, в цей момент обов'язково стараються зробити все для того, щоб діти наші були навчені, щоб отримали відповідні знання, готувалися до своїх уроків, ну, щиро, віддано, бо все-таки є велика кількість нарікань щодо того, що і була велика кількість нарікань щодо того, що то забагато асинхрону, то замало синхрону і тому подібне. Але так скажу, що моніторивши сам ситуацію проведення цих уроків, вчителі, вони дійсно, вони просто аси своєї справи. Я щиро дякую їм, тому що вони, і крім того, своєї роботи, окрім того, що займалася волонтерством в своєму закладі освіти, вони ще займаються волонтерством в інших структурах, у межах міста і так далі. Тобто це люди, які дійсно є тими людьми, які наближають перемогу, ну, хоча в тилу, але наближають перемогу, як кажуть, в цій непростій війні. Щодо батьків, ну, терпіння, в першу чергу, тому що непроста ситуація, непростий час, розуміння педагога, тому що педагогу надважко. Ось, і навіть інколи зорганізуватися в асинхроні чи в синхронному форматі. Йому надважко, але живемо в таких реаліях, що треба, кажуть, вчитися жити в таких реаліях. Ось, головне розуміння між учасниками освітнього процесу, ну, і дітям, звичайно, що не було вивчено під час цього непростого асинхронного формату режиму,
то обов'язково надолужимо ми з 1 вересня ось вже офлайн-режимі в закладах освіти і будемо мати щирі посмішки на 1 вересня і з кульками, і з квітами. З квітами і в вишиванках. Так, і в вишиванках обов'язково, і будемо кричати «Слава Україні!» і буде все у нас гаразд. Ви знаєте, пане Віталію, я вам дякую терпіння і мужності усім вам, освітянам. Нагадаю, що директор департаменту Віталій Бондар, директор департаменту освіти Луцької міської ради, був гостем нашого ефіру наживо на 12-му каналі. Усім по той бік екрану бажаю 9 червня зустріти цей останній дзвоник. Ну і при нагоді обіймаємо своїх дітей частіше. Все в нас буде добре і, дай Бог, сядемо 1 вересня за парти. Ну а ми за цей період будемо працювати і розкажемо вам, яким же ж буде воно це майбутнє навчання. Ну і не забуваємо інформацію про те, що з 1 червня відкриваються дитсадки. Ну, але не напружуємо цю сферу. Нехай там будуть ті діти, які батьки вкрай мусять бути в цей період на роботі. Будьте з 12-м каналом, не перемикайте.